6 листопада, в останню суботу осені. Українці в усьому світі відзначають День пам'яті жертв Голодомору з 1932 по 1933 років. Ми вирішили поспілкуватися з киянами напередодні цієї сумної дати. Добрий день! Ми юні журналісти ліцею-інтернату номер 23, кадетський корпус імені Володимира Великого. Приділіть нам, будь ласка, кілька хвилин. Представтесь, будь ласка. Канцлер Дмитро, добрий день. Чи знаєте ви, яку сумну дату ми будемо відзначати в цю суботу, 26 листопада? День пам'яті Голодомору, так. Скажіть, будь ласка, чи є у вашій родині ті, хто постраждав під час Голодомору? Так, в мене мама, вона розповідала про Голодомор 47-го року, а її старший брат, коли йому було 3 рочки, то він помер в 33-му році від Голодомору. Таке є, да. Ви можете нам розповісти більш докладно? В моєму житті назавжди залишились слова мого діда. Це був 86-й рок, це ще були радянські часи. І він сказав, що коли люди тікали на межі Харківської області, то там їх зупиняли ці загранотряди, да? І відводили людей в бік дороги і розстрілювали їх, розумієте, страчували людей. І я в 86-му році був дуже здивований, то що було певне комуністичне виховання. І я в нього запитав: діду, це як наших? Тобто в мені в голові взагалі це таке не поміщалося, щоб могли бути такі події. Але це було, розстрілювало українців. І на все майбутнє, коли точаться суперечки з приводу того, що був цей Голодомор чи ні, чи штучний він, чи не штучний, приводять, наприклад, те, що він був не в Казахстані, він на Волзі був, там Краснодарський край. Я кажу, так, але ж розстрілювали людей тільки на Україні. Це такий яскравий приклад, який запам'ятався мені на все життя. Як ви думаєте, чому важливо пам'ятати про ці сумні події? Щоб ніколи в житті таке не повторилося, це по-перше. І щоб не повторився не тільки Голодомор, а взагалі будь-які, будь-що погане з нашою країною, з нашою нацією, як те, що відбувається зараз, на майбутнє таким. Щоб діти пам'ятали, треба передавати це, розповідати. Щоб такого взагалі ніколи не було в житті, ні з ким. Які висновки з тих подій мають зробити українці? Ми, по-перше, маємо мати власну державу, і ми всіляк маємо цю державу зміцнювати, щоб вона щоб була змога дати відсіч любому найлютішому ворогу. Дякую вам за участь у розмові. З великим задоволенням, ми вам дякую. Представтесь, будь ласка. Мене звати Сергій. Чи знаєте ви, яку сумну дату ми будемо відзначати в цю суботу? Це 26 листопада. Насчет суботи я навіть не знаю. Це день Голодомору. Це день пам'яті жертв Голодомору. Скажіть, будь ласка, чи є в вашій родині ті, хто постраждав під час Голодомору? Так, звичайно. Не могли б розповісти трохи детальніше? Будь ласка. Мої бабусі, моя мама, бабусі, царство їм небесне, вони вже покійні. Мама моя пережила Голодомор, вона 37-го року народження. І 39-й рік, 47-48-й пережили Голодомор. Так що я це знаю не так, як люди розповідають, а конкретно від своїх рідних. А що вони розповідали? Що вони розповідали? Ще кляхті комуністи забирали все, що тільки могли. Як ви думаєте, чому важливо пам'ятати про ці сумні події? Як чому важливо? Тому що знищували наш народ. Конкретно український народ. Україну нашу знищували. Тому ми маємо це пам'ятати. Які висновки з тих подій мають зробити українці, щоб потрібно, щоб подібного ніколи не повторилося? Бути незалежною державою,
відстоювати свої права і свою незалежність. Добре, дякую за розмову. Представтесь, будь ласка. Мене звати Юля. Чи знаєте ви, яку сумну дату ми будемо відзначати в цю суботу, 26 листопада? Так, знаю. Яку? День пам'яті Голодомору. Дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, чи є в вашій родині ті, хто постраждав під час Голодомору? Якщо можете, розкажіть про це. Ні, немає. Вам пощастило. Як ви думаєте, чому важливо пам'ятати про ці сумні події? Бо це визначена дата, це пережили наші предки, наші родичі. Це дуже важливо для нашої пам'яті. Дякую за відповідь. Які висновки з тих подій мають зробити українці? Що потрібно, щоб подібне ніколи не повторилося? Можливо, розбудовувати нашу державу, щоб у нас зростала економіка, процвітала наша країна, щоб все було добре. Дякую вам за участь у розмові. І вам дякую. До побачення. До побачення.